Угорщини. На килим запрошується Лефтер, Молдова, Павлюченка, Білорусь. На килим йде переміг Роберто Дінгашвілі, Грузія. Is it meant to be winner Roberto Dingashvili from Georgia? На килимі запрошується Тарас Маркович, Україна, Ар'ян Ілікін, Білорусь. До глядачів, всіх присутніх в залі. На килимі, де відбувається дуже цікавий поєдинок. Зустрічаються дві чемпіонки світу. Айсолу Кінібекова в червоному тріоку, Киргизстан, і Мар'яна Састін, Угорщина. Дві чемпіонки світу виясняють між собою, хто сильніший на нашому турнірі. Oldu kaç.